протестовано швейцарським вітамінним інститутом. Раніше я мила підлогу тільки водою. І коли вода залишалась чистою, я була впевнена, що і підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала 2 копачка «Містер Пропер» у відро. І погляньте, ось скільки бруду він зібрав. А вода не змогла. Неймовірно чиста підлога без змивання завдяки «Містер Пропер». Представляємо новий спрей «Містер Пропер» антибактеріальний, який вбиває COVID-19 та 99,9% бактерій на вашій кухні. Здорові діти – це грайливі діти. Але іноді лихоманка може стати на заваді. Саме тому є Нурофен. Ви бавитеся з дітьми, ми долаємо жар та біль. От біда, на руки мікроби потрапляють щодня. Що ж робити? Миттєво сейфгард схопити. Ретельно спінити. Старанно змити. І перемогу проголосити. Наше здоров'я в наших руках. Сейфгард – щоденний захист від мікробів. Ти де? Я тут.